Відкритий кубок Дніпропетровської області з бадмінтону, якщо зважити на участь у ньому представниці Одеси, став завершальним турніром насиченого календаря регіональної та міської федерації з цього олімпійського виду спорту і проводився в рамках Міжнародного олімпійського дня. Змагання зібрали на кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста доволі строкатий склад учасників від майстрів спорту України міжнародного класу Марії Улітіної і Наталії Войцех до вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і просто аматорів. Кожен таких вирішував тут свої локальні завдання. Хтось серйозно налаштовувався здобути перемоги, інші просто завітали пограти у власне задоволення і спробувати себе у зустрічах з іменитими титулованими спортсменами. Проходить кубок області, в якому приймають участь наші найсильніші спортсмени, і разом з ними наша молодь грає. Зараз ми бачимо на площадках грають і наші прославлені видаючі спортсмени – це Улітіна Маша, це Бадіця Валерій, а також і молоді Синиці Артем. Так. Ці змагання, ми дивимося, яка в нас є перспектива для участі у Кубку України, який відбудеться у вересні місяці. Особливо колоритними постатями був насичений жіночий турнір, де поруч з вище згаданими Улітіною і Войцех боротьбу за нагороди вели їхні молодші, але не менш амбітні суперниці – 16-річна Кароліна Баштаненко, на 2 роки менше від неї – Агата Рештовська і на 3 – Варвара Попережай, за плечима яких, попри юний вік, перемоги і призові місця на представницьких міжнародних турнірах серед своїх ровесників, хоча звітний дехто з них наразі не розглядав головним для себе. Це не головний турнір для мене особисто, а головніше буде все ж таки міжнародне змагання. Я граю парну категорію та змішану парну категорію. Одиночний розряд я сьогодні не граю, тому що на останньому тренуванні потягнула ногу. І буде міжнародний турнір через неділю, і тому краще оберегти себе, щоб краще виступити на міжнародних змаганнях. Варвара у підсумку разом з подругою Агатою Рештовською стали срібними призерками жіночого парного розряду, поступившись у фіналі більш досвідченому дніпровсько-одеському тандему Наталії Войцех – Дарії Сибірякової. Остання святкувала успіх в одиночній категорії серед представниць прекрасної статі, здолавши у вирішальному матчі за золото Кароліну Баштоненко з спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Константина Вавілова Дніпровської міської ради. На 3-му місці її колега по навчальному закладу Агата Рештовська. Сенсація вибухнула у змаганнях чоловіків, де перемогу в одиночці святкував інший вихованець з ДЮСШОР з бадмінтону імені Вавілова, 17-річний Артем Синиця. Серед чоловічих тандемів сильнішими були Іван Друщенко, Олександр Кириченко у міксті, змішаному розряді перемогли Олександр Колісник і Наталія Войцех, яка таким чином стала дворазовою володаркою Кубка Дніпропетровської області з бадмінтону 2024 року.